Вітаю, друзі, я Віталій Портников. Автобуси із бійцями Маріуполя прибули до колишньої виправної колонії у Оленівці, яка зараз контролюється російськими окупантами. Росіяни намагаються отримати максимальну пропагандистську користь з ситуації навколо українських бійців. Офіційна пропагандистська російська агенція ТАСС повідомляє, що тих, хто вийшов з Азовсталі, будуть допитувати слідчі слідчого комітету Російської Федерації відомої фабрики брехні і маніпуляцій. Раніше на пленарному засіданні Державної думи Російської Федерації було запропоновано. Ухвалити закон, який не дозволить обміняти бійців Маріуполя на російських військовополонених, і це теж частина огидної пропагандистської кампанії росіян, які не можуть дарувати бійцям Азовсталі, що ці перетворили металургійний комбінат на справжні українські фермопіли і показали, як треба давати опір жорстоким загарбникам. Будемо сподіватися, що зусилля українського керівництва і міжнародних посередників дозволять вже невдовзі звільнити наших героїв. Міністр оборони України Олексій Резніков звернувся до керівників Міністерства оборони країн НАТО із питанням, якою вони бачать роль України у майбутньому співробітництві із Альянсом. Війна, на думку українського міністра оборони, переходить у затяжну фазу. На Херсонщині і у Запорізькій області окупанти відбудовують спеціальні фортифікаційні спорудження для того, щоб чекати контратак українських збройних сил. Таким чином, стає очевидним, що росіяни. Готуються не тільки до нових спроб окупації українських регіонів, але й до оборони там, де українські території вже ними захоплені. Звернення Олексія Рєзнікова щодо того, якою буде роль України у співробітництві з Альянсом прозвучало на тлі рішення парламенту Фінляндії про Приєднання до Північноатлантичного Союзу. Очільниця Міністерства закордонних справ Швеції між тим вже підписала заявку своєї країни на вступ до НАТО. Очікується, що Фінляндія і Швеція, які мають між собою ефективний оборонний союз, разом подадуть заявку щодо вступу до НАТО. І це є також досить важливим моментом у розбудові нової архітектури безпеки Північно-Атлантичного Союзу, яка пов'язана насамперед із агресивними діями Російської Федерації, країни, яку невдовзі у НАТО можуть оголосити безпосередньою загрозою для безпеки країн-членів Альянсу. Звісно. Саме тому зараз виникає важливе питання про те, як із Північно-Атлантичним Союзом буде співробітничати Україна. І наскільки у НАТО зацікавлені в тому, щоб Україна в майбутньому приєдналася до Північно-Атлантичного Союзу. Щоб Україна також стала частиною системи. Євроатлантичної безпеки. Адже є очевидним, що таке рішення якраз і дозволить не створювати затяжну війну на сході Європи, дати зрозуміти Російській Федерації, що її подальша агресивна діяльність щодо України може призвести до Реальних проблем з безпекою самої Росії. Цього часу Володимир Путін облудно шукав у Сполучених Штатів та інших країн-членів НАТО гарантії безпеки для Російської Федерації і вважав, що такими гарантіями безпеки будуть обіцянки НАТО щодо подальшого нерозширення Альянсу. Однак дії російської армії в Україні якраз свідчать про протилежне. Тільки розширення альянсу є ефективною гарантією для безпеки. І тільки єдність Заходу має бути чіткою гарантією того, що російські агресивні дії будуть зупинені. Про цю єдність доводиться говорити на тлі заяв президента Туреччини Раджепа Таїпа Ердогана, який знову висловився проти вступу Швеції і Фінляндії до Північно-Атлантичного Союзу. Очевидно, що попереду непрості перемовини з очільником Туреччини. Ще один важливий момент це. Очікування ухвалення нафтового ембарго, проти якого виступає тільки одна країна Європейського Союзу Угорщина на чолі із Віктором Орбаном. Сьогодні президентка Угорщини Катарін Новак у спробі витягти свою країну з справжньої європейської ізоляції відвідала Польщу. І підкреслила, що Угорщина не є нейтральною у війні між Росією і Україною і вимагає розслідування всіх воєнних злочинів, скоєних на українській території. Візит нової очільниці угорської держави при всій презентативності цієї посади. Демонструє бажання угорського керівництва відновити контакти із своїми традиційними союзниками, адже на тлі фактично проросійської позиції уряду Віктора Орбана у ситуації війни, розв'язаної Володимиром Путіним проти нашої країни. Польща класичний, можна сказати, союзник Угорщини. У останні роки, у тому числі і у спільному баченні того, як має виглядати Європейський Союз, по суті, розірвало всі серйозні контакти із угорським політичним керівництвом. Будемо сподіватися, що відновлення таких контактів на рівні президентів дозволить швидко ухвалити і рішення про нафтове ембарго. Адже будь-які прибутки Росії це реальне затягування війни, про яке говорить міністр оборони України Олексій Різник. А в цьому затягуванні може бути зацікавлена тільки одна людина Володимир Путін. Дякую, друзі. Залишайтеся на цьому каналі, підписуйтесь на нього, підписуйтесь на мої соціальні мережі і на у Патреоні, який допомагає нам розвивати ці проекти. Користуйтеся функцією спонсорства на самому YouTube. робимо.